Вітаю всіх на каналі Фабрики Декору. До вашої уваги огляд сухих фарб Magic Paint. В інтернет-магазині Фабрики Декору ви можете придбати ці фарби у двох варіантах – матові та з ефектом мерехтіння. Порошкові барвники дуже зручно насипаються з баночок та розчиняються у воді, змішуються між собою та іншими продуктами бренду. Фарби у вигляді пудри можна використовувати для акварельного живопису, міксмедійних робіт, тонування та фарбування різних матеріалів і поверхонь. Лінійка відтінків у кожного з видів пігментів має по 30 кольорів, які можна змішувати для отримання унікальних відтінків або регулювати насиченість кольору, додаючи більше чи менше води. За допомогою декількох відтінків сухих фарб, розчинених у воді, можна створити мальовничий фон для листівки або міксмедійної роботи. Розподіляю розчин на акварельний папір за допомогою розпилювача та фіксую феном. Після висихання додаю темніший відтінок і знову підсушую. Таким чином створюємо перехід одного кольору у інший. Можна додати трохи бризк чорного або білого кольору. І фон готовий! Ви тільки подивіться, якою гарною основою для листівки став цей фон. За допомогою фарб Magic Paint можна забарвлювати у потрібний колір акрилові фарби, пасти чи гелі. Так, маючи білу пасту і декілька кольорів Magic Paint, можна отримати багато відтінків паст для своїх робіт. Так само можна змішати ґрунт або 3D-гель із сухими фарбами. Після висихання ґрунту отримаємо кольорову матову поверхню, а після висихання 3D-гелю – напівпрозору та глянцеву. Змішавши перламутрову фарбу з будь-яким відтінком Magic Paint, отримаємо блискучі відтінки металіків. Цікавий глянцевий ефект виходить, якщо змішати клей глосі та суху фарбу з ефектом мерехтіння. Таким чином можна виділяти різні акценти у роботах, наприклад, чіпборд. А на прикладі перефарбованого мережева та стрічок покажу, як можна додати родзинку у свої роботи.
просто розчиняємо барвник у необхідному об'ємі води та змочуємо тканину у ній або розподіляємо спреєм. Сухі фарби відкривають безліч можливостей та надихають на експерименти. На прикладі цих заготівок для акварельного розпису покажу вам, як просто створити гарну вітальну листівку. Спочатку змочуємо наш папір водою, а потім за допомогою пензлика дуже блідим відтінком наносимо фарбу Berlin Blue та льдяний авокадо для створення фону. Орхідеї зробимо яскравими за допомогою відтінків ліловий та манго золотом, а гілочки з листочками зафарбуємо кольором зелена земля. Ось такі соковиті кольори після висихання та маленькі мерехтливі часточки грають на сонці. Отже, рекомендую вам спробувати Magic Paint та обов'язково розказати нам у коментарях про свої враження. Приємної творчості!